Я не хотів би тут даватись до кілометрів, тому що це все дуже залежить від і погодних умов, і сезону, який буде сприяти проведенню ремонтних робіт. Але точно в декілька разів більше ми зробимо, ніж зробили в цьому році. Окремо хотів би привернути вашу увагу до магістралей, які фактично зв'язують всю країну. Наголошую на тому, що ремонт, реконструкція українських доріг буде відбуватись по всій території України. Тобто ми вийшли на абсолютно системну роботу відновлення українських доріг.